пані та панове, вітаємо вас в міжнародному аеропорту Бориспіль міста Києва, термінал Б. Місцевий час 17:30. Будь ласка, залишайтесь в кріслах застебнутими ременями безпеки до вимкнення табло застебнути ремені. Перед виходом з літака переконайтеся в тому, що ви не залишили особисті речі в кишенях крісел та на багажних полицях, будьте обережні, відкриваючи їх. Якщо ви маєте пересадку на інший рейс, будь ласка, зверніть увагу на інформаційні монітори та прослідуйте за вказівниками до необхідного виходу на посадку у літак. Дякуємо за подорож з МАУ. Нам було приємно піклуватися про вас, та ми завжди будемо раді бачити вас серед наших гостей. Бажаємо приємного перебування у місті або гарного продовження вашої подорожі. До побачення, приємного вам дня!